звідки пішло прізвище та ім'я Богдана Хмельницького. Народна легенда. Батьків Богдана Хмельницького не знає і не бачив ніхто. А на горі, де зараз церква, жив собі дід із бабою. Біля них ріс густий-густий хміль. У діда й баби не було дітей, і вони по цьому журилися. Якось ранком вийшов дід із хати, почув ніби дитячий голос. Дід почав прибирати руками хміль і пішов туди, звідки чув голос. У густому-пригустому хмелю він знайшов хлопчика. Дитина лежала перед ним, а в голові в неї сяяло сонце. Дід перехрестився, узяв дитину і поніс до хати, а сонце теж пішло за ним. Тільки дід увійшов у хату, як побачив, що стіни розтопилися, а на місці старої хати виросли палати. А в усіх палатах ясно-ясно стало. Дід і баба назвали цю дитину Богданом Хмельницьким. Це тому, що вони думали, що сам Бог їм послав цю дитину, а Хмельницький – тому, що знайшли хлопчика у хмелю. Ріс Богдан не по днях, а по годинах. Скоро виріс, і до нього з усіх усюдин сходилися козаки. А він що скаже, то так ті козаки й слухають його. Богдан зі своїми козаками побудував церкву неподалік від своїх палат, а під церквою викопав підземні сховища, якими водив свої коні до річки Тясмин напувати. А як нападали на нього вороги, то він ішов із козаками в ті сховища, а потім зненацька виходив звідти і перемагав ворогів. Сильною і мудрою людиною був Богдан Хмельницький.